Львівська область, так як вже було сказано Ігорем Миколайовичем, ті ж самі проблеми, що і на Прикарпатті. Я наведу такі прості приклади. Є великі підприємства, у нас Сколівський район, Старосамбірський район і по одному підприємству Дрогобицького району. І є маленькі. От, допустимо, підприємство Сколівського району «Добробут». Він переробляє 1000 кубів. В нього сьогодні працює 4 чоловіки. Все офіційно, платить податки. Якщо, так як розказав Ігор Миколаївич, схема та, що може спокійно заключити договір тривалий контракт, він може переробляти 4 тисячі кубів. Відповідно, збільшується зразу кількість працюючих, збільшується та вся схема про те, що сказав, не буду повторюватися. Є таке в нас ПП «Смирічка». Село Тухля. В нього закритий комплекс переробки. Він, крім розпиловки, сушіння, він випускає ще пелету. Він переробив за рік 4 тисячі кубів, а може, і працює в нього 25 чоловік, а може переробляти і має можливості 10 тисяч кубів. Але на сьогоднішній день він не може це зробити, по тій причині, що оті торги, оця система діє. Значить, є також Дрогобицьке підприємство інвалідів Діброва. На сьогоднішній день там працює 26 чоловік. Він переробляє там 1000, ну коли б і з проблемою, коли, допустимо, буде субідна, може б зразу збільшуються ті всі відрахування. Так що ми повністю за те, щоб були, так можна сказати, задіяні нормальні умови існування всіх на цьому ринку, чесні і прозорі. І якщо ми хочемо, нам не треба, щоб хтось заходив. Є люди готові в нас сьогодні, завтра, є можливості переробляти площадя. Є також таке було підприємство на Сколівському «Сирін Україна». Там працювало 150 чоловік. Вкладені були інвестиції. І в один прекрасний момент рядом є 3 нижні склади, і він не міг закупити сировину. І закрилося підприємство. Підприємство сьогодні стоїть. Дуже розвинене, могло переробляти 100 кубів в день. Хто в тому виграв?